4月7日、毛布のかかった遺体、破壊された橋、大きな穴の開いたビル、ウクライナの首都キーウ近郊ボロジャンカの姿は大きく変わってしまった。ロシアによる軍事侵攻の被害は、言葉を失うほど大きい。ある住民は、見るのも辛い、泣きたくなる、と語った。Да, слава Богу, что мы живы. А остальное все отстроится, все будет дай хорошо. Бог, дай Бог, мы сильные, мы все сможем. Очень тяжело. Всю жизнь, значит, строил, собирал, копеечки тебе копил, собирал, строил. А теперь приходишь, тут все разбито. Когда были в месте, ну, грабили квартиры, грабили дома. Особенно центр, можна про вся окраїна, від центру і до аж адміністрації. Все розроблено, все побито. Всі квартири вскриті і побито все. То я просилася, кажу, хлопці, тут бідні люди, прості старі бідні люди. Чеченці зайшли, чи кадировці, ці були такі порядні, можна сказати, понімаєте, не трогали старих людей. А кацапняця зверствувала, дуже зверствувала. Я навіть дивитись не можу. Я не можу дивитись на це. Хочеться плакати, що ці будинки, які були построєні за моє життя, оце все строїлось. Раніше Бородянка було, ну таке маленьке село, часні будинки. Зараз дивитись на оці дома, які будували, ну вже будемо. Я бачив, як це все будували, а тепер дивитись, яке воно осталося, що люди осталися без життя.